У Дніпрі триває рятувальна операція. Надзвичайники продовжують розбирати завали на місці удару російської ракети. Весь час надзвичайникам допомагають рятувати людей, волонтери, жителі Дніпра. І зараз до нашого ефіру долучається В'ячеслав Медяник, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Він нині у Дніпрі. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас. Отже, розкажіть, на якій стадії нині рятувальна операція? Чи збільшується кількість постраждалих, загиблих? Станом на 21-ю годину і інформація про врятованих 39 осіб. Загинуло 30 осіб. Травмовано 75 осіб. У лікарнях зараз знаходиться 30 осіб. І зниклими зараз є 34 особи. Чи госпіталізовані? Які стани людей, які постраждали? Десь приблизно 12 людей знаходиться зараз в критичному стані. Зараз лікарі займаються всім, щоб допомогти і зберегти їх життя. Чи є серед них діти? Так, є одна дитина, яка знаходиться у важкому стані. Що ускладнює саму операцію рятувальну? Зараз рятувальна операція йде повним ходом. Задіяні працівники ДСНС, Національної поліції, Національної гвардії, лікарі, волонтери, товариство Червоного Хреста. Зараз йде повним ходом, зараз ліквідують наслідки ворожої ракетної атаки на Дніпро. А оці люди, от ми те, що ми бачили, що з усього Дніпра почали з'їжджатися люди для того, щоб розбирати. Навіть сім'ями приїжджали, я бачила, що там були навіть діти. Хто ці люди? Це звичайні жителі міста Дніпра. Близько 130 волонтерів допомагали розбирати завалини, що сталося в Дніпрі на місці трагедії. Всі допомагають, і комунальні служби, і звичайні мешканці міста. Через те, що так багато постраждалих, чи є дефіцит крові? Дивіться, я знаю, що зараз медична служба і лікарні забезпечені всім необхідним для того, щоб врятувати кожне життя. І ми побачили колективну реакцію Заходу на дії росіян. Їх засуджують, ними обурюються. Але яких кроків ми чекаємо, крім слів? Росію можуть нарешті позбавити статусу постійного члена Радбез ООН? Я сподіваюся, що на найближчому засіданні Ради ООН країни, які є учасниками ООН, вони приймуть це рішення. І найголовніше треба, щоб наші міжнародні партнери та вся світова спільнота допомагала Україні, як і системами ПВО, щоб ми могли захистити кожного громадянина і кожне місто нашої держави. І наостанок. От вчора українці намагалися знайти ім'я російського командира, який віддав наказ про пуск ракети, і це ім'я знайшли. За його ж наказом у червні ракетним ударом знищили торговельний центр «Амстор» у Кременчуці. От що необхідно, щоб цей та інші воєнні злочини і злочинці, вони були покарані? Повинен повністю запрацювати міжнародний трибунал, щоб ми могли притягувати, щоб світова спільнота могла притягнути до кримінальної відповідальності усіх тих, хто дає ці незаконні військові накази, що гинуть наші громадяни. Я вам дякую, що ви знайшли змогу знайти зв'язок і включитися. Це був В'ячеслав Медяник, народний депутат, заступник голови Комітету з питань правоохоронної діяльності, який нині перебуває у Дніпрі.